Ти відчуваєш себе дорослим? Трошки, так. Да, доросла. Я не дитина. Я хлопець. О, все. Точно. Та чи це просто питання можливостей? Або, може, це питання визнання та прийняття? Саме слово «інклюзія» означає більше, ніж просто включення. Це про визнання, рівність та повагу. Коли ми говоримо про людей з синдромом Дауна, ми повинні пам'ятати, що вони, як і всі ми, мають свої мрії, страхи, амбіції та почуття.